навчального закладу виникла пожежа. Наявність вогнегасників, доступ до евакуаційних виходів, дієздатна система сповіщення. 6 грудня інспектори ДСНС навідались із перевіркою до філіалу Київського національного університету культури та мистецтв. Тут навчається близько 600 студентів і працює зо 20 викладачів. Інспектори зазначили, до розпорядження президента поставилися відповідально. Однак все одно б навідались. Захід, кажуть, плановий. Перша зупинка – пожежні крани в коридорах. Це пожежний кран, який використовується для гасіння пожежі, займання на первинній стадії її виникнення. Тобто до прибуття пожежних підрозділів, також після їх прибуття для подачі води безперебійної. Їх повинно на поверсі цьому бути як мінімум два. Гайка, всі з'єднання відповідають вимогам, тобто однакові з'єднання, що тут, що тут. Єдине у нас питання, що не поставлений його номер. Зараз задамо це питання. Кухняна техніка, відсутність вогнегасника та нерозсувні грати на вікнах. Така комбінація в кабінеті практичних занять може бути небезпечною, зазначають рятувальники. Тут одна вимога в нас – розмістити вогнегасник. В принципі, конкретного вогнегасника – або вуглекислотний, або порошковий. Що той вид вогнегасника, він підійде для гасіння займання будь-якого в даному кабінеті. Грати повинні бути розпашними або легкоскидними. Тобто, в случае чого, так, ми могли їх зняти, або скинути, або знаходиться ключ на даному вікні, так, ми їх відчиняємо і подається техніка для евакуації людей. Зрештою, розповідають інспектори, до закладу великих зауважень не мають. Більшість недоліків можна легко усунути вже сьогодні. Ми будемо давати строки усунення даних порушень після проведення планового заходу та виходу строків виконання порушень. Ми маємо право провести позапланову перевірку, контроль за виконанням порушень. Звичайно, є питання, є порушення, але ці питання зараз ми усунуть їх буквально за час нашого перебування тут, але я думаю, що люди будуть мати змогу тут евакуюватись більш-менш безпечно. Значить, замечання зроблені по существу. Я думаю, що ми в течение дня ті недостатки, які указані, ми устраним. А в дальнейшем, я думаю, що ми будемо сотрудничати з пожежними органами, з МЧС, для того, щоб у нас було менше таких інцидентів, як в Одесі. Крилобережний Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.